Планета кіно. Це щось. Ваш інструктор – один з найкращих пілотів, що навчались за цією програмою. Його подвиги легендарні. А те, чого він навчить вас, ви оціните, як опинитесь на межі життя та смерті. Ваша репутація випереджає вас. Я мушу визнати, що не чекав цього запрошення. Це наказ, Маверік. Звертається капітан. Сьогоднішня вправа – ближній бій. Двоє на одного. Він приколюється?